часто буває таке, що доводиться працювати з цінами сторонніх виробників. І там налаштування вони так роблять, щоб ти не міг нічого зробити з моделлю, яку вставляєш в цю сцену. От зараз покажу, що потрібно вимкнути. Так що підключайтесь, ставте лайк, підписуйтесь. Значить, на налаштуваннях рендера беремо. Там налаштування ставимо на HD. Значить, розширення мінімізуємо. Потім переходимо в вкладку V-Ray. Тут Image Sampler Default. Image Filter Local, ну, на Area ставимо. Далі Global DMC ставимо. Advanced, тут он 0.05 аж. Ми ставимо 0.05. Основні налаштування.